Дивіться! Он летить народний супутник. Привіт! Подій попереду багато. Перша частина тут. Погнали! Наступного ранку ми прокинулись задовго до кінця комендантської години. З однієї з супутниць наші шляхи розходились. Тож 4 по порожніх вулицях ми пішки дійшли до вокзалу, де кількість людей з попереднього дня меншою не стала. Зі Львова в сторону Польщі йшло декілька більш-менш підходящих потягів. Серед таких, як ми, знайшлись літній чоловік і його дочка з дитиною. Вони мали квитки на потяг, який нам найбільше пасував. Оскільки точний розклад був відсутній, потрібно було чергувати на вокзалі і слухати оголошення. Ми не одразу помітили, коли чоловік з дочкою та онукою побігли. За одним з потягів стояло кілька вагонів. То була наша карета, що вже відходила. Ми добігли швидко, але перед нами якийсь хлищ вскочив на східці і нас вже відмовились брати. Зате ми врятували декоративних пацючків та прилаштували покинутого собаку. Години йшли, потяги відміняли раз за разом, ми зголодніли. Прикинувши приблизний час наступної нашої спроби, ми пішли поїсти. Найближчі заклади були або забиті, або закриті. Мама і одна з супутниць добули пиріжків, але час підтискав. Найнеприємніша подія була за рогом. На нашому пероні почало з'являтися ще більше людей. Це вселяло надію, що ось цього разу все вийде. Але потяг знов затримувався. На найвіддаленішому від нас пероні стояв потяг. Я пожартувала. Ха! Було б смішно, якби це був наш. Не смішно. Виявилось, що це була правда. Увесь натовп ринув у підземний перехід, де й застряг. Штурханини, тиснява, задуха, загублені діти, зламані речі. Спочатку всім наказали утворити коридор справа, щоб вийшли чоловіки та пасажири. Потім жінкам з дітьми сказали вліво перейти. Потім знов зробіть коридор справа. Жінки з дітьми пручаються, бо їх чавило. Одна навіжена вдарила мою маму та дала відсіч, але я нагримала на обидвох, бо злякалась, до якої бійки могло це дійти. Ще раз вибач, мам. У такій атмосфері пройшло 5 годин. Ні, нас не випустили. Лише трохи роздали води. Ми здалися. Пам'ятаєте чат прихистку? Коли ти виселяєшся, треба видалятись. Про всяк випадок ми цього не зробили і, як виявилось, не дарма. За нашим проханням нам навіть знайшли окрему кімнату. Наступного ранку мама сходила на розвідку до маршрутчиків на вокзал. Результат – кімната перетворилась на кол-центр. Складно сказати, скільки номерів ми обдзвонили. Але врешті знайшли перевізника. Автобус віз до Жешува, а далі нам з дівчатами було по різних містах. Але є проблема. Ніч, потягів нема, прихистку на ніч нема, мамі завтра на роботу. Поки ми разом їхали, мама шукала, хто б серед ночі нас довіз до нашого містечка. І таку людину знайшла мамина колега Полька. Колоритний чоловік приїхав з одного міста до іншого, щоб відвезти у третє незнайомих людей. Це був останній відрізок шляху, впродовж якого я плакала і спала. На ранок 5-ї доби ми доїхали. Дякую за перегляд. Я намагалась дуже стисло розповісти усе, що трапилось. Деякі речі залишились поза кадром. А наступні теми я виставлю на голосування. І наостанок. Взаємодійте з відео, активуйте дзвіночок та підтримуйте нашу свободу донатом. Усі посилання в описі. Ще раз дякую. До зустрічі онлайн!